Моє шанування, до вашої уваги друга серія відео про становлення української рок-музики біг-біт. В першій частині йшла мова про те, що ж таке музика біг-біт, вокально-інструментальні ансамблі, коротка історія створення таких гуртів, як «Березень», «Друге дихання», «Дзвони», «Еней». Посилання на першу серію є під відео. А що ж цікавого відбувалось у житті біг-біт гуртів, крім концертів, коли офіційних, коли підпільних? Так, навесні 1967 року у Києві у кафе «Мрія» відбувся перший конкурс біг-біту, на якому засвітилися 12 столичних команд. Сказати, що то був аншлаг, ажіотаж, стовпотворіння, не сказати нічого. То була кількагодинна ейфорія. Крига скресла, а водії не могли проїхати по вулиці Леонтовича. Натовп перед «Мрією» перекрив рух. Першими і ліпшими стали «Once» у складі Григорій Махно – бас-гітара, Олександр Кузнєцов – гітара, Юрій Віноградов – вокал-клавішні та Анатолій Захаров – ударні. Друге місце віддали ансамблю «Садко», третє – групі угорських студентів, які навчались в Києві. Восени того ж 1967 року відбувся другий фестиваль біг-біту, який вивів на гора більше 20 груп. Цікаво, що за півроку, які відділяють перший і другий біг-бітові сейшені, суттєво змінився міський розклад. Значно побільшало груп, яким не досить було грати західні рок-н-рольні стандарти, а які почали експериментувати з українським фольклором. Справжній всесоюзний конкурс біг-біту відбувся також у Києві в березні 1968 року в актовому залі головпоштампу на 5-му поверсі. Приїхали львів'яни, харків'яни, з Риги прибула «Еоліка». Лише київських груп зібралося близько 30. Цей зал в народі називали «Сьоме небо». І справді, щасливці, які потрапили туди, почувалися як на сьомому небі. Але це свято незалежної музики було останньою ластівкою. Зверху вже були надіслані циркуляри, які фактично забороняли виступи аматорських груп. І щоб грати офіційно, необхідно було змінити свій статус на вокально-інструментальний ансамбль і бути закріпленим за філармонією, театром або концертним об'єднанням. А тепер повернемось до піонерів українського біг-біту. Смирічка виникла в новорічну ніч 1967 року у Вижницькому училищі прикладного мистецтва Чернівецької області. Тоді вже відомий жіночий вокальний ансамбль із районного будинку культури вперше виступив під акомпанемент біг-бітового ансамблю за 3 місяці до того, створеного випускником Мукачівського педучилища, клавішником і композитором Левком Дудковським. Першими музикантами у «Смирічці» були Олексій Гончарук – вокал, гітара, Олександр Шкляр – соло-гітара, саксофон, Юрій Шорін – барабани, Віктор Музичка – бас-гітара, Валерій Бурмич і Леонід Сіренко – духові. 1968 року у «Смирічці» з'явились лідер-вокалісти Марічка Ісак і Василь Зінкевич. У листопаді 1969 року – Назарій Яремчук. У квітні 1970 року ансамбль отримав диплом першого ступеня і велику золоту медаль на Республіканському фестивалі-конкурсі самодіяльного мистецтва. Всесоюзна фірма грамзапису «Мелодія» випустила першу платівку «Міньйон» Смирічки з конкурсними піснями, і це була взагалі перша в Україні і друга в СРСР платівка в новому тоді жанрі «Віа». Наступний 1971 рік був найуспішнішим в історії «Смирічки». Ансамбль виконав 7 з 15 пісень у музичному фільмі Романа Олексєва «Червона рута». І вже до кінця року одноіменна пісня Володимира Івасюка «Червона рута» стала однією з найпопулярніших у СРСР. Через рік у фіналі пісні «72» звучав «Водограй».
У 1972 році «Смирічка» перемогла в телеконкурсі «Ало, ми шукаємо таланти». Ансамблеві присвоїли звання народного і нагородили почесною грамотою Президії Верховної Ради УРСР. Навесні 1973 року «Смирічка» врешті піддалась мовлянням і перебралась з Віжниці на професійну сцену до Чернівецької філармонії. Через рік «Мелодія» випустила довгограючу грамплатівку з найкращим доробком гурту. Та виснажливі гастролі на касу філармонії не сприяли творчому зростанню колективу. Першим у 1975 році не витримав і пішов Зінкевич. Через два роки на телебачення перейшов Дудковський. Якщо «Мільйон» 1977 року був ще на високому рівні, «Мільйон» наступного року став провальним. «Смирічка» опинилася у хвості великої когорти українських ВІА, що колись на неї рівнялись. У 1979 році Чернівецька філармонія запросила Дудковського реставрувати «Смирічку». Він звільнив увесь склад гурту, залишивши тільки солістів Назарія Яремчука і Павла Дворського. А до «Смирічки» запросив співака і гітаріста Віктора Морозова, барабанщика Ігоря Лиськова, гітаріста Ігоря Луцейка, бас-гітаріста Олександра Соколова, скрипаля й клавішника Романа Лозинського, екс-ритми Карпат, гітаріста й клавішника Володимира Прокопика та бек-вокалісток Світлану Гапяк і Наталю Добровольську. Досить стрімко «Смирічка» повернула собі звання зразкового біг-біт-гурту України. На жаль, тільки клаптик нової яскравої програми з елементами шоу, як дехто вважає, стилю New Wave, було записано тоді на грамплатівці «Мільйоні». У 1981 році Назарій Яремчук повіз на фестиваль «Братиславська ліра» пісню Раймонда Паулса «Я тебе рисую» і повернувся з призом глядацьких симпатій. Наступного року «Смирічку» нагородили Республіканською комсомольською премією імені Островського. У 1983 році Дудківський увійшов до складу керівництва Чернівецької філармонії, а художнє керівництво «Смирічкою» передав у руки Назарія Яремчука. Музичною частиною ВІА урядував Соколов, потім Прокопик. У 1984 році гурт став лауреатом всеукраїнського огляду конкурсу тематичних програм, через рік – дипломантом 12-го Всесвітнього фестивалю молоді та студентів. У репертуарі ансамблю переважали твори Івасюка, Дудковського, Злотника, Морозова та інших, але й були й обробки українських народних пісень. На жаль, «Смирічка» поступово стала рядовим ВІА, а після того, як 1988 року з нею пішов новатор Віктор Морозов, згодом вокаліст Орест Хома і один з найкращих саксофоністів України Юрій Яремчук, гурт перетворився на безликий склад, що акомпонував Яремчукові і Дворському. ВІА «Кобза» розпочинав діяльність як суто інструментальний фольклорний колектив наприкінці 1960-х років, створений студентами Київської консерваторії, згодом її доцентом, заслуженим артистом України Костянтином Новіцьким і майбутнім дослідником традиційного кобзарського мистецтва, педагогом Київської консерваторії і кобзарської школи у селі Стрітівка Фастівського району Київської області Володимиром Кушпетом, бандура Кобза, та Георгієм Гарбарем, вокал, флейта, саксофон, сопілка. При тому грали бандуристи на винайдених ними електробандурах. Очолив «Кобзу» теж студент Київської консерваторії Олександр Зуєв. Ансамблеві було запропоновано взяти участь як акомпонуючому складу з запису співачки Валентини Купріної на київській філії всесоюзної фірми грамзапису «Мелодія». Однак власний матеріал «Кобзи» сподобався керівництву студії і було прийнято рішення, щоб
на грамплатівці разом із піснями у виконанні співачки містилися й власні обробки й пісні Кобзи. Для цього було запрошено вокаліста Валерія Вітера, студента художнього інституту, майбутнього відомого художника-графіка, який раніше був солістом біг-біт-гурту «Березень». Саме його голос став на довгі роки основним голосом Кобзи, хоча гурт славився своїм ансамблевим співом, у тому числі акапельними номерами. Також у запису брали участь Анатолій Лутюк – ударній і Олександр Рогоза – бас-гітара, козобас. В основу альбому лягли обробки народних пісень і композиції керівника ансамблю Зуєва. Ця платівка вирізнялася серед записів інших подібних колективів незвичністю звучання, що було обумовлено передусім використанням електробандури і електрокобзи. Саме на цій платівці вперше було записано всесвітньо відому пісню Володимира Івасюка «Водограй». Через рік після виходу альбому з'явилось його піратське переведення у США і Канаді, що користувалося великим попитом в українській діаспорі. Після перерви, пов'язаної із службою у війську деяких учасників гурту, Кобза поновила свою діяльність, увівши до свого складу звичну для Віа ритм-секцію. У 1973 року до Кобзи прийшло перше офіційне визнання на всесоюзному конкурсі радянської пісні у Мінську. Вона розділила третю премію разом з ансамблем «Москвичі». Першу премію отримав білоруський «Аріель», другу не було присуджено нікому. Широку популярність гурту принесли пісні «Три трембіти» Мирослава Скорика й «А ми удвох» Зуєва, що часто звучали в радіоефірі. Незважаючи на це, у 1974 році Олександр Зуєв покинув ансамбль, і його керівниками ставали по черзі музиканти гурту Олег Ледяньов, бас-гітара, вокал і бандурист Новицький. Від 1979 року це місце посів Євген Коваленко, який до того обіймав посаду музичного керівника ансамблю. У 1978 році вийшов другий LP «Кобзи», в записі якого взяли участь ветерани Новицький, Кушпет, Гарбард, Вітер та нові музиканти Микола Береговий, скрипка, альт, Геннадій Татарченко, соло, гітара, вокал, Василь Колекціонов, ударні. Програму склали обробки народних пісень та твори відомих українських композиторів. У тому ж році ансамблю було присуджено Республіканську комсомольську премію імені Миколи Островського. Довгий час Віа Кобза був одним з найбільш гастролюючих колективів «Укрконцерту», даючи понад 200 концертів на рік. Ареал поїздок охоплював увесь колишній СРСР, країни Східної Європи, деякі західні країни. Важливим етапом у творчій біографії колективу стали концерти в Канаді в 1982 році. Розпочавшись в атмосфері напруженості і недовіри з боку української діаспори, гастролі завершилися повним тріумфом. У 1980 році співачка Людмила Гримальська разом з Олегом Лідньовим вийшли із складу Кобзи і утворили сімейний дует «Два кольори». Ну, напевно, всі пам'ятають пісні із сиром «Пироги» і «Підманула, підвела». Репертуар Кобзи був головним чином україномовним і базувався на народній пісні. Серед найпопулярніших пісень ансамблю були власні обробки народних пісень «Ой, поїхав за снопами», «Та ярав мужик край дороги», «Ой, кинув я бук на яму», «Через річеньку», «Ой, там за лісочком», «Ішов кобзар чистим полем», «Ішов козак потайком», «У суботу молотив'я», «Ой, гаю, гаю», «Ой, ходила дівчина бережком», «Ой, у полі рута, рута». Кобза виконувала також пісні з власною музикою «Не сходила вранці сонечко» на народні слова.
фанкова «Зачекай», багато інших. Також у репертуарі гурту були пісні «Майборди», «Шамо», «Білаша». Мені особливо подобається «Лісова пісня». Після нетривалих експериментів на початку 1980-х років гурт прийшов до досить традиційного лірично-жартівливого стилю, розділив долю більшості радянських ВІА. Популярність Кобзи тривала й після занепаду періоду українського бігбіту, аж до кінця 1980-х років. Від початку 1980-х років в українській масовій музичній культурі спостерігається застій, бігбіт як жанр популярної музики практично вичерпав свій потенціал, втратив свій вплив на широкі верстви населення та перестав розвиватись у руслі сучасних світових музичних тенденцій. Наступне покоління вітчизняних рок-виконавців, що розвивалося в умовах андеграунду, не мало можливості пробитися до широкої публіки, ситуація потребувала докорінних змін у системі функціонування культури, пов'язаної тоді з політичною системою країни. Стан речей в українській популярній музиці докорінно змінив перший всеукраїнський фестиваль сучасної пісні та популярної музики «Червона рута», що відбувся у Чернівцях у другій половині вересня 1989 року. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось, тому запрошую приєднатись до каналу BigBeat.ua, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити цікавеньке. Дякую за увагу, до зустрічі!